Виставку «Голокосту» відкрили в Лос-Анджелесі. Відеоекспозиція демонструє звірства нацистів під час Другої світової війни. Фото та відео докази злочинів проти людства зібрала група американських істориків. Вони особисто їздили до музеїв колишніх концтаборів у Європі у пошуках унікальних матеріалів, відзнятих нацистами. Під час Другої світової війни у таборах смерті загинули близько 6 мільйонів людей.